Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. У Львові в центрі «Незламні» беруться за новітню реабілітацію незрячих пацієнтів, зокрема військових. Підписали меморандум і використовуватимуть кращий закордонний досвід. До цього так звої напрацьованої системи в Україні не було, а пацієнтів з ураженням зору внаслідок вибухових травм з часом ставатиме більше. Про проєкт, який вже незабаром запрацює наповно у сюжеті Оксани Ясницької. Відштовхуй мене. Так. Це ви кожного дня ще робите такі заняття? Та, йди в день, ввечері, і зранку. Це Олександр. Йому 37 років, і він майже нічого не бачить і не пам'ятає. Чоловік у складі полку «Азов» воював ще з 2014 року. Був у найгарячіших точках. Тоді ж отримав поранення руки і ноги. Після повномасштабного вторгнення під Бахмутом втратив ще й зір та пам'ять внаслідок мінно-вибухової травми. Подробиці війни він не пам'ятає. Згадати може лише побратимів. Є такий стріла позивною. Є такий пенік, пенопласт, є такий сідр. Поруч із Сашком його мама. Про поранення сина дізналась від інших бійців. Мозок пройшов через голову, пройшов через мозок, і у лобній кісті затримався. Зараз осколок в голові. Він 40 днів взагалі був у комі у нас, не міг вийти. 40 днів. А потім почав уже такий вихід уже із коми його, його перевели на палату. І він за два дні вийшов зовсім із куми. Він отак за руку мене як взяв, він мене не відпускав на хвилинку від себе. Пані Валентина з дня у день виходжує з сина, розробляє травмовану руку за допомогою масажу і багато розмовляє із ним. Зараз його запитує найбільше, мам, коли я буду бачити. Одне питання. Олександру вже двічі робили операцію на очах, та він все одно бачить лише розмиту картинку. Допомогти Сашкові та ще чотирьом незрячим пацієнтам лікарні зможе повноцінна реабілітація, яку вже починають впроваджувати в центрі «Незламні». Там спільно із громадською організацією «Побачити перемогу» підписали меморандум про запуск пілотного проєкту з реабілітації людей, які втратили зір на війні. Дякую вам. І вам огромне спасибо. Дійсно, ми на путі к огромному ділу. Медики кажуть, проєкт необхідний, оскільки для людей, які від народження бачили, але втратили зір згодом, класичний підхід адаптації з допомогою шрифту Брайля аж ніяк не підходить. Його вивчення занадто довгий процес, тож потрібні інші методи. Для того, аби такі пацієнти швидше адаптовувались, в центрі планують розробити спеціальні зали та палати, враховуючи побажання самих пацієнтів. Відновлення також включатиме роботу із психологом та іншими фаховими спеціалістами. Ми говоримо через те, що вже можливо вже зараз робити. Це є реабілітація цих людей. І треба створити і опрацювати ті протоколи, маршрути, як воно мало бути, навчити наших реабілітологів, які мають займатися з пацієнтами з офтальмологічними порушеннями і вадами, навчити їх це правильно робити, щоб це впроваджувати по Україні. Долучилась до співпраці з медзакладом громадська організація «Побачити перемогу». Під їхньою опікою щонайменше 30 захисників. Очільник організації Владислав Єщенко – військовий сапер, який також втратив зір внаслідок вибуху міни. Тепер хоче допомагати таким, як він сам. Медицинська реабілітація заключається в тому, щоб грамотно зібрати чоловіка і придати косметичний вид грамотний, правильний, щоб встановити эстетику глаза. Следующий момент, который необходим этим же людям. Их нужно грамотно обучить быть самостоятельными в быту. Их нужно грамотно обучить быть самостоятельными в социуме. Запустити проєкт планують за 2 місяці. Для якісної реабілітації незрячих людей у центрі будуть приймати закордонний досвід. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ «Єдині новини».